Хмілі продовжують вакцинувати працівників освітніх закладів від COVID-19. Пункт вакцинації педагогічних працівників продовжує роботу на території загальноосвітньої школи номер 3 колегіуму. Відповідно до постанови уряду, в умовах карантину закладам освіти дозволять працювати офлайн за умови 80% щеплених працівників. Зараз проходить підготовка до нового навчального року. І згідно постановою Кабінету міністрів України від 28 липня 2021 року номер 787, такі зміни вносяться. Навіть якщо ми вийдемо в інші зони, крім зеленої, тобто помаранчева, червона, жовта зони, будуть заклади освіти працювати по повному обсязі, не будуть переходити на дистанційне навчання, тільки тоді, коли буде 80% вакциновано працівників. Зараз проходить вакцинація на базі третьої школи. Вакцинуються працівники педагогічні. Також в нашому місті проходить вакцинація на базі міського будинку культури вакциною «Модерна». Тут «Файзер», там «Модерна». Тож просимо подбати вас про своє здоров'я та також про здоров'я наших близьких, провакцинувавшись. На сьогоднішній день провакциновано 295 працівників, але ця цифра зростає щодня, змінюється. І вже на цій неділі, за цей тиждень, в четвер, в нас буде нова цифра, нова статистика, тому що друге, третє числа, в нас числа вакцинації, в нас зміняється ця статистика, тому в четвер вже буде більш точніша. Ще раз наголошую на тому, що зростає цифра, зростає, люди вакцинуються, тому що, звісно, дбають про своє здоров'я. Поки щеплення зробили менше половини працівників освітніх закладів міста, але кількість бажаючих зростає щодня. Лікарі мобільної бригади запевняють, що серйозного погіршення стану здоров'я після щеплення за час своєї роботи не спостерігали. Реакціями на щеплення може бути тимчасове підвищення температури та локальний біль в місці щеплення. Як діяти в такому випадку? Вакциновані отримують пам'ятки. Мобільна бригада із міста Сміли, ми знаходимося на Шевченково, працюємо щоденно, коли адміністрація домовляються про збирають кількість, певну кількість людей для вакцинації, складають списки. Ми приїжджаємо і вакцинуємо населення, яке потрібно. Ускладнення самі частіше це дає ускладнення, це є реакція на вакцину, це підвищення температури, біль в місці ін'єкції. Якісь інші побічні дії спостерігаються, нас ще не спостерігають за нашою. Вакцинація проходить тією вакциною, якою було домовлено адміністрацією. Взагалі є вакцина Pfizer, Moderna, CoronaVac і AstraZeneca. Поки будуть запити, поки працюватимемо. Також працює в ГДК постійний центр, тут також можна приходити вакцинуватися.